Дорогі друзі, ось і добігає до кінця ще один рік. Рік випробувань і рік нових можливостей. Це був рік, насичений вражаючими подіями, теплими зустрічами, щирим спілкуванням і здійсненням задумів. Я дякую кожному з вас за те, що були разом з нами. За вашу мудрість, за вашу віру, за вашу стійкість. Ми, українці, трудолюбиві, мудрі люди. Тому бажаю кожному з вас у новому році, щоб все вдавалося. Я впевнений, що треба бути капітаном свого корабля та господарем своєї долі. Наша сім'я сьогодні хоче привітати вас з новим 2022 роком. І хочу побажати вам здоров'я. Щоб були здорові ваші сім'ї, друзі, батьки, рідні. Хочемо, щоб кожен із вас в новому 2022 році, дивлячись на себе, бачив сильну особистість з вірою, енергією, надією, ресурсністю, з великими планами і мріями, з вашими цілями і вашими перемогами. З новим 2022 роком!